Закордонні друзі продовжують підтримувати Україну у важкий для нас час. Громада французького міста Безьє майже з перших днів війни активно допомагає Чортківській міській територіальній громаді та внутрішньо переміщеним особам, які тут проживають. Те, що потрібно сьогодні українцям, які в Чорткові, ну це 80 тонн продуктів харчування і засобів гігієни. Це вже 4 вантажівки. Вантажівка з Польщі ще одна завантажується, яка вже з Франції приїхала і розвантажилась. Зараз завантажується в Чортків. Це одна з найперших допомог. Це вже 70 днів допомоги постійної. Вони постійно пишуть, що ще, що ще, що ще потрібно. Це всі допомагають, і ми кожному вдячні. Аби на власні очі побачити українців, яким допомагає Безьє, та поспілкуватись з ними, до Чорткова завітав мер міста Роберт Менард. Разом з колегами він відвідав гуртожиток, де живуть переселенці, та місцевий благодійний фонд. Після того, як ти побачив, що тут є насправді, легше переконати людей на місцях у важливості допомоги і Україні. Проблема в тому, що спочатку всі активізовують свою діяльність, починають допомагати, а потім це все гасне. І це, власне, те, що ми зараз відчуваємо. Але ми ніколи не можемо бути готові бачити сум людей, який ми побачили сьогодні. І комок в горлі, який постійно присутній тут, коли він бачить весь цей біль. Завжди будуть люди, хто скаже, що опікуючись іншими, хто в потребі, ти ігноруєш тих, хто в потребі в тебе вдома. Крім гуманітарної допомоги, французи забезпечили тероборону Чорткова необхідним захистом. Коли колеги з Безьє написали нам листа, чи ми можемо допомогти теробороні Чорткова, ми написали, що потрібні, ну, як і всі розуміємо, шоломи, бронежилети, медицина. Там сьогодні привіз турнікети. Цілу сумку турнікетів привіз, якісних, не китайських. Нам треба дуже активно реагувати саме на ці настрої, тому що вони можуть бути потенційно загрозливими. Те, що деякі французи можуть бути незадоволені високими цінами на паливо, це ціна, яку українці, яку вони платять українцям за те, що ми стоїмо за них і виборюємо свободу. І чому для України надважливо стати членом Євросоюзу? Тому що щойно вона там опиниться, про неї ніхто більше ніколи не забуде. Крім цього, Безьє прийняло вже майже 60 біженців з України. Їх офіційно зареєстрували, поселили у гуртожитки та місцеві сім'ї, надали фінансову підтримку від держави. Міський голова каже, що тішить бажання українців, особливо дітей, вивчати французьку мову. Проте й сам він, будучи зовсім недовго в Україні, не залишився без нових слів у лексиконі. Дякую. Молодець.